Урочисто під українським прапором і перед побратимами. Новобранці Черкаського добровольчого формування тергромади номер 1 складають присягу. Доброволець Микола Ляшечко розповідає, став на оборону міста із перших днів повномасштабної. Ми укріплювали місто окопами і піском. Вступили в загін швидкого реагування Червоного Хреста. Ми евакуйовували людей з Донецької області, з Луганської області, ті області, які були окуповані. Нині чоловік звикає до нових обов'язків в складі добровольчого формування. ДФТГ залучає до патрулювання вулиць. Ми патрулюємо вулиці в нічний час. Несе службу пліч-опліч з кумом. Вони, говорить доброволець Ігор Іщенко, окрім роботи з цивільними, разом боронять небо над Черкасами. Наш командир назначає нас на дні, коли ми чергуємо, ми виходимо і слідкуємо за небом. Захотілося бути корисним, захотілося оберігати своє місто Черкаси, щоб менше тут було вибухів. Загалом присягу склали 18 новобранців, розповіла командирка першого відділення 5-го загону добровольчого формування номер 1 Анастасія Лисенко. Ті, хто відносно нещодавно підписали з нами контракт, обов'язково мають скласти присягу добровольця на вірність Україні і українському народу. Вони проходили тренування зі зброєю, тактична медицина. Звичайно, вони готувались, тому що аби хто захищати державу не буде. Ну, автомат треба також вміти тримати. І якщо щось станеться, надати першу допомогу побратиму або самому собі. Додається, чоловіки та жінки віком від 18 років. Все базується виключно на бажанні і готовності до захисту, як мінімум, свого міста. Головний критерій відбору – спроможність виконувати завдання підрозділу, розповідає командир 5-го загону ДФТГ номер 1 Владислав Бондаренко. Їх найстаршому добровольцю – 65. Такі ж завдання, як і у всіх добровольців. Все охороняємо наше небо, Черкас. Ну і все, і ходимо в патрулі на благо тишини нашого міста. Анастасія Кашуїт, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.